Масштабних бойових дій минула доба на Донбасі. Планові заходи в рамках антитерористичної операції тривають. Після декількох сутичок постраждали два українські вояки. В одного опіки, в іншого травми. Кільце армійців довкола екстремістів на сході України стискається. Після нападу на колону наших силовиків бойовики втратили мікроавтобус. Ніхто з наших не постраждав. Керівництво АТО звітує про знищений склад боєприпасів біля селища Семенівка під Слов'янськом. Саме з цієї зброї терористи та російські нападники знищували наші війська та стріляли по житлових масивах. Речник АТО Владислав Селезньов розповідає про особливий цинізм нападників. Бойовики використовували лікарню як свій штаб та місце схованки. Також екстремісти розміщувалися в дитячих садках, санаторіях та на базах відпочинку. Зараз антитерористичні дії активні в Слов'янську та Красному Лимані. Наші військові просять місцевих жителів берегти своє життя і здоров'я. Люди намагаються полишити свої домівки і їдуть у безпечніші донецькі містечка. Виконуючи визначені заходи, українські військовослужбовці знайшли чергове підтвердження протиправних дій терористів, які використовують будівлі медичних закладів, шкіл, дитячих садочків для влаштування своїх схованок та баз. Саме за допомогою снарядів, що зберігалися на території цього складу, бойовики розстрілювали житлові квартали міста Слов'янськ та блокпости українських військовослужбовців. За даними групи «Інформаційний спротив», терористи заблокували доступ людей до об'єктивної інформації. Багато кабельних операторів відключили трансляції українських телеканалів. Хлопців, яких поранено у вівторок після активних боїв, доправлено літаком «Віта» до Києва через Харків. У наших військових різні рани. Є силовики у тяжкому стані. Нагадаю, внаслідок операції біля Слов'янська вбито двох армійців, 45 поранено. Втрати серед екстремістів – 300 убитих, 500 у лікарнях. Також надважливо, кажуть військові, вчасно ремонтувати техніку, пошкоджену в боях. Незабаром до українських вояків прибуде підкріплення. Через 10 днів до кільця, яке стискається навколо екстремістів, перекинуть 3-й батальйон Нацгвардії та нову техніку. Тож бойовикам краще здатися у полон, кажуть солдати. Наш батальон, 3-й батальйон Нацгвардії, після формування прибуває буквально через 10 днів. Поступає нова техніка. Ну, я вважаю, що кольцо АТО зжимається. В общем-то, звісно, ще є определенні проблеми, пов'язані з тим, що не повністю це кольцо зжато. Але це вже питання.